Привіт. Ну що ж, у нас пройшов вебінар в онлайн-режимі «Школа здорового харчування», але запис був неякісний цього вебінару, відеозапис. Я сподіваюся, ви мені вибачите. Я тільки починаю працювати в онлайні. Так зазвичай проводила школи харчування в офлайні. Але все колись починається, всі колись починали. Тому що був неякісний запис, я вирішила зробити вам таке відео аматорське, але по цьому вебінару ви зможете дізнатись, хто не зміг бути присутній або не зміг підключитися, ви зможете дізнатись, про що ми говорили, отримати для себе цю ж інформацію. Вибачте, відео буде не дуже якісне, але я сподіваюся, що буде зрозумілим. Ну що ж, поїхали. З чого ми починали? Так от, білки. Взагалі тема цього вебінару у нас була білок, його роль в організмі. Ви всі, багато хто, та всі, мабуть, чули про білкові дієти. Складається таке враження, що про білкові дієти не говорить тільки лінивий. І кожен рекламує, що ця дієта така особлива, важлива і так далі. Чому це відбувається? Ну, насправді, білок – це дійсно дуже важливий компонент нашої з вами їжі. Він просто необхідний нашому організму. Він дозволяє насичувати наш організм, при тому, що не отримувати зайвих калорій. От, саме тому білок – це є основа всяких дієт. Але ми говоримо не про дієти, а про здорове харчування. І знаємо, що крім білків повинно вміщувати воно і інші речовини. Але конкретно сьогодні ми поговоримо саме про білок. Важлива складова кожної клітини нашого організму – це білок. Це органічні сполуки, які складаються з амінокислот, які також відомі як стройматеріал наших клітин. Тобто, є амінокислоти, які організм наш не може синтезувати самостійно. Він їх повинен лише отримати з їжею саме білковою. Тому білок – це така їжа, яка повинна бути в раціоні кожної людини. Інакше просто наш організм не зможе жити і функціонувати правильно. Отже, які ж такі функції цікаві білків, без яких ми не зможемо прожити? Функції білків – будівельна. Вони є основою біологічних мембран. Отже, простіше кажучи, кожна клітинка, вона складається з білку, ну, має в своєму складі білок. Білок скріплює ці клітинні структури. Він знаходиться в хрящах і сухожиллях. Можливо, ви чули, неможливо, точно чули про білок колаген. Колаген, крім того, що він знаходиться в хрящах і сухожиллях, всі дівчатка добре знають, що він робить гарною і еластичною нашу шкіру. А колаген – це є все-таки білок, і він... Ми його можемо отримати лише з білкової їжі. Так само в зв'язках між клітинами бере участь еластин, також білок. За кістки відповідає осин, за волосся – нігті – кератин. Отже, ми бачимо, що білки вони відповідають практично за весь наш організм. Разом з жирами і вуглеводами білки є макронутрієнтами. Це значить, що організм постійно в них їх потребує. Постійно їх потребує. До 35% ми повинні з'їдати з усіх калорій за день, ми повинні отримувати калорії разом з білком. 35%. Захисна функція білку, запобігання ушкодженням клітин, органів і організму в цілому, захист від паразитів і сторонніх білків.
Я читала, можливо, і ви читали, що зараз теперішній наш коронавірус всіх на вустах. Чому він називається корона? Тому що в нього є така шипована корона, і оці шипи – це білок. Якщо в організму недостатня кількість білку свого корисного, то оцей зайвий білок, який потрапляє в організм, він сприймається як користь і тому засвоюється і розповсюджується оцей саме вірус. Він оцими шипами своїми закріплюється в організмі. Якщо в організмі достатня кількість білку, він не потребує білку якогось іншого, не шукає. Відповідно, цих бактерій, не бактерії, як вони правильно називаються, в общем, вірусів немає шансів закріпитися в наш організм. От, захисна функція ще полягає в тому, що білок відповідає за транзит по організму всіх вітамінів і мінералів. Тобто, якщо ви їсте багато вітамінів, але недостатньо білку, вони просто не будуть доноситись туди, куди потрібно. Тому білок в першу чергу, вітаміни обов'язково в другу, але обов'язково. Тут навіть може нема першої і другої черги, просто потрібні і ті. Регуляторна функція регулювання активності обміну речовин. Білок відповідає за певні гормони в нас, ферменти. Обмін речовин, ви всі знаєте, що це таке. Обмін речовин – це швидкість хімічних реакцій нашого організму. От, за що і відповідає білок? Якщо гарний обмін речовин, організм швидше справляється з їжею, розщеплює її, краще засвоює корисні речовини, краще виводить погані речовини, взагалі працює краще. Тому обмін речовин для нас дуже є важливим. Продовжимо далі. З їжею ми обов'язково повинні отримувати всі незамінні амінокислоти, бо дефіцит хоча б однієї з них може призвести до загибелі організму. Білкове голодування, на жаль, спостерігалося в нашій державі за часів Голодомору. Коли люди, якщо вони могли знайти якісь там травичку, пожувати щось таке собі, ще там могли знайти, то білкової їжі вони практично не мали, тому пухли. От коли людина починає пухнути, це вже є білкове голодування. І це вже незворотній, на жаль, процес, який навіть в умовах стаціонару вже важко вилікувати. Скоріше всього, вже нічого не зробиш. Тому амінокислоти повинні поступати постійно. Постійно бути в достатній кількості. Велике значення білків втравлені і у всій життєдіяльності людини. З білків побудовані ферменти, це біологічні каталізатори, що прискорюють хід хімічних реакцій. Ну, це про той самий обмін речовин. Некомпенсованість білку в організмі несприятливо позначається на діяльності серцево-судинної, дихальної та інших систем. Тобто, якщо є недостатня кількість білку, страждають всі наші органи. Між іншим, перша ознака того, що білку недостатньо, це головний біль. Головний біль, чому саме так? Тому що мозок також наш з білку складається, от, в основному. Тому він реагує на те, що йому не вистачає цієї речовини. Якщо в нас є недостатня кількість білку в організмі, в нас може погіршитись апетит, що в свою чергу зменшує приплив білку, бо ж ми менше їмо. І таке порочне коло, на жаль, буває, що закінчується анорексією. Ну, це зараз не такі випадки не часті, але буває і таке. Тому їмо правильно і достатню кількість. Дефіцит кальцію в організмі спровокований відмовою від тваринних білків.
призводить до порушення ряду фізіологічних функцій. Зокрема, знижується розумова, фізична працездатність дітей гальмується, утворення кісток, дорослих кістки стають такими більш ламкими, рихлими. Повинен бути в організмі тваринний білок, поступати в організм. Ви знаєте, що тваринний білок – це не лише м'ясо, а й молочні продукти, яйця. Тому, бачите, достатня кількість кальцію в організмі також залежить від білку. Тобто ви можете їсти багато кальцію, але він у вас не засвоюється, оскільки у вас немає відповідного білку в організмі, який допоможе вам засвоїти цей кальцій. Ну і білки бувають різні. Почнемо з неповноцінних білків. Неповноцінні білки – це ті, які не мають в собі користі тієї, що потрібно нашому організму. Всі, мабуть, чули про такий білок, як глютен. І всі, мабуть, знають про безглютенові дієти, що деяким людям глютен протипоказаний. Хоча не всім, на декого він просто ніяк не впливає. Але глютен – це є білок. Проте білок порожній і який не корисний нашому організму. Є і такі. Ну і як бачите, міститься цей глютен в макаронах, в рисові, в багатьох, до речі, крупах міститься глютен, в мучних виробах. Ну, фрукти тут показані як неповноцінні білки, тому що у фруктах, в принципі, білку не так багато. І фрукти ми споживаємо не заради білків, а заради вітамінів, мінералів, які в них знаходяться. Тому фрукти – це зовсім окрема тема, ми будемо розглядати пізніше тему вуглеводів, вітамінів, мінералів і так далі. Поки що про білки. Ну, тобто фрукти, щоб ви знали, овочі – це не є білкові якісь речовини поживні, які містять в собі білок, щоб ви не плутали. На одних фруктах жити не можна. Далі повноцінні білки. Повноцінні білки, як бачите, це в нас молоко, молочні продукти. До речі, знежирені молочні продукти набагато більше і мають вміст білку, ніж жирні молочні продукти. Щоб ви собі запам'ятали. Ті, які до 5%, будуть мати більше вміст білку. Бобові з рослинного білку повноцінними є лише бобові білки з бобових рослин. Тому, бачите, горох, квасоля, чечевиця, нут – оце в нас є білки. Білок яєчний, ну, сам за себе говорить назва білок. М'ясо. Говядина, курятина, індичатина, кролятина – це таке м'ясо, що має білок в собі. Має його в собі і свинина. Тут не забереш, але свинина, крім білку, має ще багато калорій і багато ще деяких зайвих речовин, які нам не завжди корисні. Тому білок свинини не є таким корисним, як з м'яса, наприклад, телятини або курятини або індички. Ну і риба, само собою, також має в собі достатньо багато білку. От, це продукти з повноцінним білком. Тобто тут є абсолютно всі 22 амінокислоти, які нам необхідні, синтезуються з цих білків, з цих продуктів. І тому радять споживати саме ці продукти для достатньої кількості білку в організмі. Широка популярність дієт з високим вмістом білку пояснюється тим, що білок допомагає контролювати голод. При засвоєнні білку мозок отримує сигнал про те, що голод зменшився. Ну і ще одне таке... Перевага така ще одна білку – це метаболізм, який пришвидшується в стані спокою. Тобто обмін речовин, який пришвидшується в стані спокою. Чому так відбувається? Тому що організму для того, щоб розщепити білок, потрібно більше калорій, ніж в цьому білку знаходиться зазвичай. Якщо це білок з цих повноцінних наших продуктів. От.
Тому такі в нас відбувається схуднення за рахунок того, що ми їмо білок. Так само білок ще в нас сприяє нормальному рівню цукру в крові. Тобто, якщо ми постійно вживаємо достатню кількість білку, то рівень цукру в крові не коливається, немає різких скачків. І як немає різких скачків, у нас немає, не виникає різкого відчуття голоду, неконтрольованого, коли нам хочеться чогось солодкого і все, більше нічого. Це коли падіння цукру відбувається в крові. От. Далі ми поговоримо про бобові. От саме їх я поставила тут. Зараз піст у нас, багато хто м'яса і молочних продуктів не їсть яйця. Але, ну, слава Богу, у нас є рослинний білок. Біла квасолька, бачите, в ній білки 25,1, в квасолі червоній 22,3, в чечевиці червоній 24,2, маш 23,5, нут 20,1. От, в горохові також багато білку, але його тут не представлено. Не знаю, чому на цьому слайді його немає. Проте горох це також білкова страва, також повноцінний білок, можете його їсти без всякого сумніву. І чому я вам ще показую цей слайд? Зараз ми чуємо про те, що скупляють люди в основному гречку, муку, цукор, рис, ну, от щось таке з харчових продуктів. Ну і просто задумуючись над тим, що це все таке, з чого складаються ці всі продукти, ми можемо зробити висновок, що люди не купують собі достатньої кількості білкових продуктів. Тобто не купують їх, не запасаються ними взагалі. І як ми можемо з вами говорити про захист організму в теперішній нелегкий час, коли ліків від коронавірусу немає, єдині ліки це міцний імунітет, як ми можемо говорити про те, що ці люди правильно діють? Та неправильно вони діють. Ніяка гречка і мука не врятує від коронавірусу і ні в якому разі не підвищить ваш імунітет. Тому от саме ці білки, які довго зберігаються, чогось я не чула, що хтось там розгрібав горох або квасолю закупляв, а треба було б, скажімо так. Тому зверніть, будь ласка, вашу увагу саме на ці продукти. І закупіть краще їх. Якщо вже ви хочете щось закупляти, панікувати, то панікуйте правильно. Закупляйте те, що потрібно для вашого організму, те, що буде для нього корисним. Продовжимо далі. Ще одна річ, в якій є дуже багато корисних вітамінів, мінералів і плюс білок. Повноцінна заміна сніданку або вечері, або ж перекусу може бути вечірнього, збалансована їжа в стакані, формула 1, наш коктейль, який ми з вами всі п'ємо. Дуже смачно, корисно для дорослих дітей, мало калорій, але багато поживних речовин. Що мається під поживними речовинами, що мається на увазі? Отже, білок, рослинний повноцінний соєвий білок. Засвоюється майже на 100%. До речі, забула вам сказати, що тваринний білок засвоюється лише на 60%. Тому майте на увазі, що з тваринним білком ви, ну, якби з'їдаючи його певну кількість продукту, ви не засвоїте весь той білок, який в ньому знаходиться. Що ще є в нашому коктейлі? Це фруктоза, фруктовий цукор, який це витяжка з фруктів і ягід, натуральна. Також є клітковина. Знаєте, що здоров'я кишківника зараз для нас також важливе, адже імунітет залежить наш напряму від здоров'я нашого кишківника.
Є високоякісні жири омега-3, омега-6, що також піднімає наш імунітет, сприятливо впливає на весь організм. Є 11 вітамінів і 10 мінералів, в тому числі фолієва кислота. І якщо розібрати порцію, що ж вона заміняє? Отже, вітаміну А як в 100 грамах сира, вітаміну С як в 100 грамах капусти вареної, вітаміну Д як в 50 грамах консерв рибних, вітаміну Е як в 50 грамах арахісу жареного, вітаміну В6 як в 100 грамах бобових варених, вітаміну В12 як в 2 яйцях, кальцію як в 80 грамах соєвого сиру, цинку як в 85 грамах м'яса креветок, магнію як в 248 мл сока морковки, заліза як в 155 грамах м'яса біфштекса, калію як в 100 грамах сої вареної, міді як в одному авокадо, селену 90 грамів печінки і клітковини як в 4 кусочках чорного хлібу. Якщо це все додати по калорійності, то вийде 2345 калорій. Якщо ми з'їмо всі ці продукти, що тут перечислені, а в нашому коктейлі, якщо він зроблений не на молоці, всього-навсього 100 калорій. Якщо він зроблений на знежиреному молоці, це десь близько 200 калорій знаходиться в ньому. Якщо він без молока, це десь 11-12 грамів білку, якщо з молоком 16-17 грамів білку приблизно в коктейлі знаходиться. От саме тому це є такий продукт, який не псується швидко, довго зберігається. І зараз я, наприклад, ним запаслась достатній кількості, адже сніданок в нас обов'язково в дітей і в мене. І також ще й вечеря – це наш коктейль. І імунітет у нас сильний, віруси нам не страшні. Тому дуже зараз прошу вас звернути увагу на те, чим ви харчуєтесь, адже час справді такий, що потрібно звертати на це увагу. Також є в нас формула 3 – це додатковий білок від Herbalife. Тут вже в складі соєвий і сивороточний білок, тобто є і той, і тваринний, і рослинний білок. Його можна додавати в коктейль або інші блюда. Він не має смаку, не має якогось вираженого смаку, тому його можна додавати як в такі перші якісь блюда, так і в якісь коктейлі солодкі чи в десерти. Формула 3. Дуже добре, коли його додається в вечірній коктейль, він допомагає виробітку колагену. Тобто наша шкіра, ви розумієте, коли виробляє колаген, відповідно стає еластичнішою, гарнішою і так далі. Продовжимо. Ну, скільки ж потрібно нам білку на добу?